принцип інклюзивного навчання «Школа для всіх». І тому в нашій школі існує декілька форм навчання дітей з особливими потребами, як індивідуальна форма, так і інклюзивне навчання. Тобто не путаємо інклюзію, інклюзивну освіту, інклюзивні класи. Є дуже багато нюансів, які люди просто толком і не знають, що це таке. Але наше завдання як педагогів не тільки навчати дітей будь-яких різних, але і пропагувати інклюзію взагалі в суспільстві. То, як не батьки, свою дитину мають бачити найкраще і помічати всі нюанси. Якщо помітили хоч якісь нюанси, які певні відхилення, особливості, щось вас затурбувало, мають звернутися до певного спеціаліста. Трошки неправильно називають комісія, називається консультація ПМПК, медико-психолого-педагогічна консультація, де збирається ряд спеціалістів і, скажімо так, аналізують, діагностують дитину, щоб подивитися, що так, що не так, що в ній, які є особливості. І тільки після підсумку ПМПК вони надають навчальному закладу витяг з протоколу. Ну, спочатку даються батькам, там описано нюанси дитини, скажімо так, і послання, скажімо так, для педагогів. Внизу описано, дитина, на якій формі навчання має навчатися і за якою програмою. Це наш перший крок, перший маршрутний лист, з яким батьки йдуть до навчального закладу. Відповідно до процесу інклюзії, взагалі інклюзія – це процес і політика, і батьки мають право, і взагалі кожна дитина має право на навчання, можуть прийти в будь-який навчальний заклад за місцем проживання з витягом про ПМПК, надати директору, сказати, що дитина хоче тут навчатися, за якою формою, і вже освітяни мають надати і спеціалістів, і приміщення, і взагалі забезпечувати дитину право на освіту, бо школа – це територія прав людини, і діти не є виключенням. Всі школи зобов'язані, усі, без винятку, надавати за потребою такі освітні послуги. Ну, доктрина і, скажімо таке, гасло нашої школи, що дитина має навчатися в стінах закладу. Бо дуже часто плутають, що індивідуальне навчання – це навчання на дому, і вчителі мають туди ходити. Єдиний випадок у нашій школі, коли дитина дійсно навчається на дому, це тоді, коли дитина не транспортабельна, скажімо так. Вона не на візочку, не може пересуватися для того, щоб бути в навчальному закладі. А так всі діти із особливостями, особливі дітки знаходяться в школі, і це прекрасно, так і має бути. Соціалізація між дітьми на перервах, в їдальні, в літньому таборі оздоровчому, діти всі мають бути разом. Їм це потрібно, і не тільки їм, а це потрібно і звичайним дітям, і нам, і дорослим, і батькам. Відповідно до положення про інклюзивну освіту, індивідуальне навчання, звичайно, має бути педагогічний супровід. Психолого-педагогічний, тому що якщо його немає, то це не інклюзія, а тільки паплюження цього слова, і він шкодить і дитині, і взагалі навчальному процесу. Звичайно, за кожною дитиною, якщо це інклюзивна форма навчання, то закріплений асистент, однозначно. Вчителі пройшли відповідні курси, і в своєму процесі навчання таких діток, звичайно, є певні особливості, як в самому уроці, в ході уроку і в документації. Дітки знаходяться в звичайному класі серед звичайних дітей. Наразі, відповідно до положення, яке іще в силі, бо я знаю, що хочуть змінювати, наш міністр про це анонсувала, має бути не більше 24 дітей, з них двоє дітей особливих. Відповідно до того, коли такі дітки потрапляють в клас, класний керівник, звичайно, має ознайомитися, в чому їхня особливість. І вже враховуючи ці особливості, має і відбуватися урок. Тобто урок іде в звичайному темпі. Там немає такого, що діти сидять окремо, чи він там якось їх виділяють. Тобто кожен педагог, професіонал володіє різноманітними методами. І якщо до однієї дитини треба примінити певний метод, до цих трошки інший. Тобто це нюанси нашої педагогічної майстерності. Так це все зробити, щоб жодна дитина не зрозуміла, що до когось відноситься по-особливому. А там вже враховуючи особливість, наприклад, якщо дитина із ДЦП на візочку, то викликати до дошки це буде, ну, неетично, скажімо так. Да? Це можна давати завдання і індивідуальне. Якщо дитина із розладами спектру аутизму, наприклад, то також запитувати його, щоб він відповідав, а тим паче біля дошки, чи вона, ця дитина, також є недоречним. Треба знайти той нюанс, де дитина буде себе проявляти. Взагалі, саме головне в інклюзивному навчанні і в освіті таких діток, що ми орієнтуємося не на їхню ваду, а на те, що вони можуть. Оце саме головне.
І в цьому і заключається весь секрет тих педагогів, які мають таких діток в себе в класі, і так і працюємо.